Скажіть, які у вас зараз емоції? Нормальні, спокійні емоції. Ми третє місце зайняли. Всі ігри виграли, одну проіграли тільки. Тому в цьому сезоні дуже неплохо виступили. А так як ми, в принципі, задач ніяких не ставимо, то, в принципі, нормально вийшло. Розкажіть, як вам взагалі турнір? Отличний турнір. Ми вже здесь 14 років, мабуть, участвуємо в цьому турнірі. Тому ми вже здесь дедушки. Вот. Прекрасний турнір, хороші команди, сильні суперники, дуже... Так що, хорошо. А який момент вам сьогодні запам'ятався найбільше? Який був переломним? Та сьогодні як-то ми по ходу виігрували, тому переломних у нас не було. Це, мабуть, одна з немногих ігор, коли ми по ходу виігрували. Обично ми пропускаємо 2-3, а потім боремося. Так сьогодні все спокійно. Що змусило вас змінити тактику? Ніякої тактики ми не міняли, просто грали в своє удовольствие. Дякую вам. Спасибо вам большое.